Після 5 днів затишшя, знову вибухи під Маріуполем. Стріляють терористи з мінометів. Бойовики обстріляли наші блокпости поблизу Талаківки, Сартани та мікрорайону Східний. Місцеві мешканці повідомляють про обстріли з градів. У Маріуполі працює Євгеній Агарко. У нього запитаємо, що нині у місті та околицях. Женю, вітаю. Скажи, будь ласка, власне, так де були все таки бої? Чи є жертви? Власне, що тобі відомо на цю хвилину? Вечір добрий, Руслане. Ну, на жаль, він не такий добрий для мешканців. Це ми вже знаємо точно, для селища Талаківка. Обстріли почалися близько 7:00 ранку. Ну, хтось каже 7:00, хтось 10:00, мабуть, хто як почув. Їх було добре чутно і в самому Маріуполі. Обстріли, як повідомлялося раніше, велися по населеному пункту Сартана. Насправді не відповідають дійсності. Обстріли велися конкретно по блокпостам Талаківки. Велися вони спочатку з мінометів. Дуже щільний був вогонь, снаряди спочатку після того, як залітали на блокпости, вони залітали і в житлові, так би мовити, квартали поселення. Пряма мова. Часов 7 в сторону Комінтерного стріляли. Потім мінометний обстріл вийшов. Часов 10. Також от ви зараз бачите по відео, це танк, який стояв на блокпості, і настільки щільно вели вогонь, що от одна з мін влучила йому у дуло і фактично обеззброїла таким чином танк, але він залишився на ходу. Зараз він відправився на ремонт. Також під вогонь потрапили і житлові будинки, які були біля блокпостів. Один будинок повністю знищено прямим потраплянням міни. От я хотів би, щоб ви зараз показали фотографії волонтерки, яка потрапила до цього будинку, тому що журналістів туди не пустили, волонтерку пустили, і вона от фактично фотографувала. У цьому будинку жила родина. Але, як виявилося, на щастя, вчасно звідти людей відселили. Пряма мова. В даний момент в тому домі нікого не знаходилось. Этот вопрос ми вирішили раніше, тому як вот эти вот дома, вони у нас такі небезпечні. Люди, які живуть трохи далі від блокпостів, кажуть, що коли щоразу починає відбуватися обстріл, то військові починають тікати у їх квартали. І тому вони кажуть, що вже неодноразово зверталися до міністра оборони і до міністра внутрішніх справ, аби блокпости віднесли хоча б на кілометр далі від їх будинків. Тому що сепаратисти не завжди дуже точно б'ють по мішенях і від цього страждають місцеві мешканці. І вони кажуть, що вони вже навіть не ховаються у підвали, тому що і якщо потрапить міна, кажуть, підвал навіть не врятує. Обстріли фактично велися сьогодні цілий день, і після 14:00, коли ми вже виїхали з Талаківки, почалися вестися обстріли з градів. Саме з градів, тому що у штабі АТО нам казали, що ця інформація перевіряється, але ми особисто стали свідком такого обстрілу. Обстріл вівся з боку лінії Новоазовський, якщо дивитись по карті вгору, і от у бік села Талаківка, і от якщо там видно зараз по відео, то воно потрапляло не у саму Талаківку, а гради стріляли вони, виходить, за Талаківку і за Сартану, а там знаходяться населені пункти Червоноармійське, Орловське і Преображне. Ну, ми сподіваємося, що воно потрапило в поля, тому що принаймні жодних даних про будь-які жертви не було, пряма мова. Лайф, дуже прошу послухати, як стріляють гради. І як ми щойно дзвонили на ті блокпости у селищі Талаківка, нам сказали, що обстріл продовжується і зараз, і це дійсно так, стріляють у напрямку Комінтерного. Ми от фактично кілька хвилин перед включенням чули кілька залпів. Ну і наостанок хотів би додати, от зараз відбувається обстріл наших блокпостів фактично. А бачите, от позаду мене стоять автомобілі ОБСЄ, тобто вони знаходяться у готелі, і потім вони заявляють, що вони не бачать, як ведеться обстріл наших блокпостів. Студія. Дякую, колего. Євгеній Агарков з Маріуполя. Про кінець затища і обстріли околиць міста.